На сьогоднішній день ПЛР-діагностика та полімерно-ланцюгова реакція, вона як була, так вона залишається. У тих мешканців, які у нас виявлені, лабораторії вірусологічної нашого закладу було встановлено лабораторний діагноз саме COVID-19. Зважаючи на те, що в епідемнамнезі в них була Росія і Анталія, ми просто направили це до референс-лабораторії у Київ. На сьогоднішній день лише референс-лабораторія у Києві говорить, це дельта або інше щось. Головний санітарний лікар Володимир Кличко говорить, аби захистити себе від нового штампу коронавірусу, потрібно вакцинуватись, наводить приклад Великої Британії. Велика Британія вже провела дослідження, довожу офіційні їхні публікації, що після першого щеплення 33% осіб, які щеплені, становляться захищеними, після другого щеплення 88%, саме от дельта. При Пфайзері так. При AstraZeneca, знову ж таки, 33% після першого щеплення, але трошки нижче, там 60% після другого щеплення, вони захищені саме від дельти. Дельта передається швидше і несе більше ризиків госпіталізації. Якщо попередній вірус розвивався на 7-14 день хвороби, то новий на 4-5 день, говорить лікарка-інфекціоністка Світлана Федорова. Вірус, коли потрапляє до організму людини, людина стає настільки заразною, що може заразити більшу кількість людей, які знаходяться поруч. Приблизно як вірус повітряної віспи, наприклад. Також це вірусне навантаження приводить до того, що у людини більш швидко, так молнієносно розвиваються симптоми цього захворювання. Такий вірус він може вражати більш ретельно нервову систему, це можуть бути розлади зору, може людина не втрачати вкусові, як при минулому вірусі, ну такі рефлекси, може чути запахи, але при цьому дуже швидко спускається на легені. За словами Світлани Федорової, на сьогоднішній день звичайна гостра респіраторна вірусна інфекція може бути загрозою для захворювання. Падіння сатурації в цьому випадку не буде основним симптомом. Це підвищення температури, також може бути перехотіння в глотці, кашель може з'явитися не зразу, не одразу або зовсім не з'явитися. Це такі симптоми застуди, але вони швидко розвиваються. Володимир Кличко говорить, немає різниці, який це коронавірус. Головне – вчасно його виявити. Головне завдання – це лікувати хворого ковідом, виявити його. У нас сьогодні достатньо ліжок ковідного фонду, а це буде дельта, сігма чи той же, що був, це не має ніякого значення. Нам головне не допустити розповсюдження і чергової волни. На сьогоднішній день єдина лабораторія, яка може визначити різновид ковіду, знаходиться у Києві. Станом на 5 серпня в Миколаївській області зафіксовано 4 випадки штампа «Дельта». Ніна Булах, Юлія Філімон, Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.